Два потужних землетруси сколихнули Китай. Підземні поштовхи магнітудою 6,5 балів відчули на півдні у провінції Сичуань. А через кілька годин на заході країни, неподалік від кордону з Казахстаном. За останніми даними, у провінції Сичуань загинули 13 людей, 180 постраждали, більше 100 досі під завалами. Майже 130 тисяч будинків зруйновані. Із зони небезпеки евакуювали понад 30 тисяч туристів.